Так что вы к нам пристаете? Для нас вот герои, Кожедуб, там все вот эти люди, что вы к нам пристаете? Что вы мешаете нам праздновать? Вот пришли, орете, там кинули вам там дохлого мяса кусок. Они же не признают ваши символы, ваши лозунги. Ты обошел, начал кричать, ты реально спровоцировал. Ну зачем? Что ты улыбаешься? Бандера кошка. Что ты улыбаешься? Пусть иди там на могилу Бандеры и кричи. Что вы 9 мая к нам сюда пришли? Ваша миссия, что теперь? А мы что, приехали или все? Вот это все, наверное, Путин привез, да, враження. Донбасі паспортів немає? В них немає паспортів України? Ты хочешь сказать, что на Донбассе воюют украинцы между собой? Это кто? Это не украинцы? Чего вы довели людей, что они взяли автоматы в руки, а? Со своей мовой, да разговаривай как хочешь, я хочу на русском разговаривать. Громадянство – це ж не лише права, це ж і обов'язки. Ну, як це можна не розуміти? Держава вас мобілізує. Якщо, навіть не мобілізує, якщо держава вам каже, з'явіться просто військкомат, станьте на облік, ви маєте прийти і стати? Ну, як ви думаєте? Я думаю, маєте. А якщо вже ви вважаєте, що ви нічого нікому не маєте, і взагалі це не моя війна, да, і політика, я не інтересуюсь, ну, звісно, то треба робити, як каже пан Петров. Викинув паспорт і все. Сьогодні шабаш нормально? Какой шабаш? Ватний шабаш. Ваш?